Пам'ятаю, як у минулому році нас, випускників шкіл, також привозили на День відкритих дверей до КНТУ. Цікаво, що підготував університет цього року? Меня зовут Шпаченко Надя, я из 30-й школы. Вот, были мы сегодня на экскурсии, нам очень понравилось. Сделали для себя большие выводы, и я думаю, в конце учебного года большинство наших одноклассников сюда поступит. Back
back and wait to hear slam the track. Rock a jam while popping with the man back. Как мы посудили по сегодняшней экскурсии, то здесь замечательные преподаватели, общительные, аудитории большие, в которых тепло, они так и говорили, что прохладно. И вообще, не знаю, но вот веет теплом, уютом так хорошо. Вітаю вас в стінах нашого прекрасного навчального закладу Національного технічного університету. Бажаю гарно провести час. І кілька слів для гостей щодо нашого університету. Заснований наш навчальний заклад у 1929 році, розвивався. І з 2004 року ми Національний технічний університет. Спеціальності, напрям підготовки, за якими ми готуємо і випускаємо фахівців, охоплюють практично всі галузі економіки і регіону, ну і майже всієї України. Это национальный университет, то есть уровень у них хороший, и, мне кажется, знания они дают на хорошем уровне. Особенно после такого качества диплома и образования можно легко устроиться. Будемо сподіватися, що після побаченого деякі хлопці та дівчата стануть студентами нашого університету.